І вчора головами фракції Європейської солідарності, Голосу і Батьківщини. В тексті цієї заяви, де йдеться про червоні лінії, напередодні так званого нормандського саміту, де наголошується на принципу спершу безпеки і повернення контролю над кордонами, є один важливий абзац. В залі є депутати, які точно знають, про що мова, бо переважна більшість з нас були не зовсім простими відвідувачами Майдану 6 років тому. Власне, 8 грудня у 13:00 на центральній площі України на Майдані буде проводитися віче, на яке запрошені всі українці, державницькі політичні сили і громадські організації. Ми це проголосували у своїй заяві. Даю доручення апарату здійснити завтра дзвон всього керівництва фракції і всіх депутатів у своїй раді на предмет організованого виїзду представників депутатського корпусу на вказаний захід у Києві, щоб продемонструвати нашу єдність і рішучість у боротьбі за Україну. Шановні пані і панове, 22-га позачергова сесія Львівської обласної ради оголошується закритою.